Вітаю! Сьогодні мова про камеру як стартап. Що треба прокачати насамперед? Фотоапарат чи свідомість? І як заробити 14 тисяч доларів камерою за 9 долярів? Наприкінці про Лені Ріфеншталь, яка рухала світові фотографію і кінематограф у 20 сторіччі. Феномен! З вами Сергій Меркулов, тайм-коди під випуском. Запрошую вас на травневі курси з фотографії та основ зйомки відео в Telegram. Така можливість випадає лише раз на 1,5-2 місяці. До лекцій практичні уроки в записі. Взагалі все дублюємо в записі, тому не бійтеся пропустити заняття. Подивитеся, коли вам буде зручно. Починаємо з елементарного. Як тримати камеру? А через місяць упевнено фотографуватимете. А головне, розвиваємо бачення. Це інструмент, даний вам природою. Камеру можна замінити, а бачення завжди при вас. Камера ж це фото-відеофіксатор, хоча її треба знати. Не втратьте можливість і час для навчання. Це ваш головний ресурс. Координати під випуском. Пишіть, надішлю програму свого авторського курсу з фотографії і основ зйомки відео. А вартість демократична, як у шкільного урока з хімії чи математики, бо хочу, щоб ви знали. Народ, вибачайте, зламався штекер. Тому писав вбудований мікрофон камери. Так от, перший сюжет вразить. Дешева любительська камера годиться для міжнародних фотоконкурсів. А почну з себе, коханого. Надійшов ось такий лист. Товста пачечка з Японії. Давайте подивимося, що там. Тут у нас є посвідчення про те, що такий-то містер Сергій Меркулов в березні 26-го року нагороджується за участь в інтернаціональному фотографічному салоні of Japan Всеяпонської асоціації фотографів, коротше кажучи, міжнародний конкурс. І я опинився серед тих, хто був відзначений комісією цього конкурсу, за що я щиро дякую нашим японським колегам. Це велика честь. Я отримав ось такий сертифікат, чи грамоту, чи як вам завгодно, назвіть, будь ласка. І каталог, де видрукували надіслану мною фотографію. Якщо погортати, тут є фотознімки фотографів з абсолютно різних країн світу, практично всіх, які можна уявити собі країн світу. І давайте разом подивимося, що взагалі тут є. Це, звичайно, ну це видно, це наші люблять в такій манері фотографувати. Це дуже впізнається. Бангладеш впізнається, це їхня творча манера, це те, що я кажу, уміти вписати людину в пейзаж. Канада, будь ласка, впізнавана манера, правда? Як мені подобається перебирати, дивитися ці фантастичні каталоги. Можна сказати, що зібралися люди з усього світу, в тому числі, бачите, і з Казахстану, чудовий сімейний портрет, причому алегоричний, від бабусі до онуки передається її час. Тепер, каже, дитинко, твій час. Ось фотознімок Сергій Меркулов, Україн. Це називається «Зимовий час». Цей знімок, який був так гарно, дякую, відмічений нашими японськими колегами, засновниками конкурсу, я зробив на отаку камеру. Це Olympus PL1 з об'єктивом Industar 69. Свого часу я придбав цю пару за 650 гривень в ломбарді. Ось такий простий,
маленький фотоапаратик, який вміщується в долоньку з маленькою матрицею. На цей об'єктив надзвичайно зручно фокусуватися. Я поставив діафрагму F приблизно 5,6 або F8. І все, для стрітфото вона готова, я просто сюди навіть не зазираю. А фокусуватися неймовірно зручно. Тут є кнопка збільшення, лупа. Натиснув спуск, увімкнув фотоапарат, лупу раз, навівся 2, сфотографував 3. Це займає буквально якусь секунду. Так що, як ви бачите, на моєму надзвичайно скромному прикладі, для вашої творчості, для того, щоб перемагати у міжнародних фотоконкурсах, нам з вами достатньо найпростішої, найелементарнішої техніки, яку треба правильно застосувати. Сюжет другий. Камера 2016 року з невеликим сенсором для портретної фотографії. Що ж, перейдемо до творчості наших іноземних колег. Оце Мерседес, Торонто, Канада. Б'юті-фотограф, працює в студії, але не гребує зйомкою природи та концертів. На 2024 рік вона користувалася камерами Lumix вже 8 років. Тож сьогодні її стаж 10 років. Чималий такий нормальний стаж. І, напевне, зараз мої досвідчені глядачі намагаються припустити, що то за камера, від якої 2 роки тому була у величезному захваті Мерседес. Якщо ти б'юті, то потрібні достатня деталізація, бітність, кольори, динамічний діапазон, здатність камери сприйняти градацію від світлого до темного на одиницю часу. Можете записати, це моє визначення. Таким чином, на думку багатьох, Мерседес, мабуть, потрібен солідний фотоапарат Full Frame. А що в неї насправді? Так от, насправді, у 2024-му, тобто ось, нещодавно, канадська фотограф Мерседес користувалася Lumix G85. Це зневажена деякими фотографами України і не тільки система мікро 4/3, тобто кроп від кропу фотоапарат з невеликою матрицею і приємними можливостями для зйомки відео. Далі у своїх відео Мерседес показує улюблені об'єктиви. Маленькі, легенькі і, що важливо, дешеві у порівнянні з фулфрейм об'єктиви і ділиться своїм фаховим досвідом. Ідемо далі. Деніел Мартін пару років тому теж узяв цю камеру Lumix G85 і пішов з нею фотографувати. Я не скажу, що в нього надпрекрасні фотографії, і не скажу, що його об'єктив дає приємнішу картинку, ніж, припустимо, Nikon G50 мм 1,8. Але Деніел задоволений, його модель теж задоволена. Що треба ще? Вони разом знайшли свій успіх. Завдяки системі з невеликим сенсором Джой Еделман, американський фотограф, досяг великого успіху та впізнаваності перед значною аудиторією. Він вів майстер-класи, літав літаками до клієнтів, а точніше до клієнток. У нього все було окей, хоча користувався фотоапаратами Olympus Micro 4/3. Він просто вивчив систему і знав, що для такого портрету розподільча здатність сенсорів цілком достатня. На системі Micro 4/3 на подвійному кропі він зробив свої найкращі фотографії, своє портретне портфоліо. Він зробився знаним. Принцип доказу від протилежного при виборі камери. Зрозумійте правильно, друзі, зараз я навмисне користуюся принципом доказу від протилежного. Беру ту систему і ту камеру, на яку не вкажуть як на
абсолютний взірець і показую, що якщо знати камеру, знати систему, знати, як вона працює, то у вас завжди буде приємний результат. І ще, я в жодному разі не агітую за жодну систему. Найкращий фотоапарат – це взагалі той, який ви маєте, а головне знаєте його. І завжди краще мати запас по виробничих можливостях камери. Наприклад, на останніх відео Mercedes демонструє вже велику, нову, важку камеру, зроблену як танк Lumix S1 Mark II, і розповідає, що кітовий об'єктив на ній, цитую, творить дива. А я стверджую, що 2 роки – це небагато. Лише 2 роки тому Mercedes була в захваті від Lumix G85, випущено у 2016 році. І не думаю, що лише за 2 роки смаки і потреби аудиторії сильно змінилися. Я не впевнений, що якість відео в інтернеті і в телевізорах в світі, а особливо в Україні, сильно покращилося лише за 2 роки. Тому для тих, хто входить у фотографію з камерою системи мікро 4/3 за $200 або має її, досвід Mercedes та Деніела можуть виявитися актуальними. А далі на вас чекає справжня сенсація. Ви дуже, неймовірно здивуєтеся винахідливістю нашого колеги, як здивувався я. Як заробляти $1000 камерою лише за 9? Тепер про те, чому камера за $9 на наші гроші 400 гривень може виявитися набагато кращою, ніж камера за 1000 або 5000, або навіть за $250 тисяч плюс фахові об'єктиви. Все настільки просто, що я дивуюся, чому цього не розуміють ті, хто біжать стрімголов до професійної техніки, не думаючи, де і як її застосувати. Є одна річ, про яку не розповідають жодна фото чи відеошкола в світі. Я поділюся з вами цією мудрістю, думаю, що ви заслуговуєте. Бо до камери потрібен один важливий інструмент, який ніколи не продають разом з нею. Ось він. До камери треба мати голову. Ісаак Карлтон голову має і вміє рахувати. Він знає, що аби відбити витрати на дорогу камеру, то треба шукати грошовитих клієнтів і важко працювати біля них. А потім ще дочекатись, аби заплатили. І роками підвищувати фахові скіли та конкурувати. Дорогу професійну камеру буває не просто відбити, а ще складніше заробити на ній. І чим дорожча камера, тим важче її творчо реалізувати, тим вужче коло ваших безапеляційних клієнтів. Натомість Ісаак заробив багато грошей на камері за $9, яким зняв відео для всіх. І та камера, та зйомка понині продовжує приносити йому кошти. А давайте розглянемо купівлю камери як стартап і порахуємо. Дано. Ісаак заплатив за свою камеру $9 США. Стривайте. Я маю ще дешевшу камеру, бо заплатив за неї щось в районі 260 гривень. Ось вона. Panasonic VDR D300 з 3 сенсорами. Хай трохи попрацює. О, дзищить. Так от. Ісаак придбав камеру за $9 США. Тобто еквівалент 400 гривень. Ця дитяча камера фільмує в форматі HD. Вона легка, портативна, всі переваги зручного сетапу. Це камера-відеозаписник, а зображення з неї чимось нагадує те, що фільмували на камери VHS. Ісаак змонтував своє відео і вкинув його до Ютубу. Тепер
будьте уважними. Тепер будьте уважними. За один рік відео Ісаака переглянули 2 мільйони 800 тисяч разів. Оскільки відео розраховане не на бідні країни, а на англомовний світ, то YouTube заплатив Ісааку від $3. Ні, буває, звичайно, значно більше в рази, але нехай буде $3. Від $3 заплатив за 1000 переглядів. Значить, 2 мільйони 800 тисяч ділимо на 1000 і множимо на 3. І отримаємо $8400. Якщо YouTube платив Ісааку по $5 за 1000 переглядів, то автор отримав $14 тисяч. Від 8 до $14 тисяч за мінімальними тарифами. Непоганий вихлоп для одного проекту, фільмованого камерою за $9 США. Думаю, що камера Ісаака себе, знаєте що, відбила і навіть принесла деякий прибуток. 9 проти $14 тисяч США. Бо Ісаак мав до камери голову та розумів, що нею робити. Були жінки, які літали в космос, а були ті, хто рухали світові фотографію та кіно. Що ж, перейдемо до наступної сторінки. Йтиметься про легендарну жінку, яка не могла робити багато кадрів, бо її техніка була обмежена. Зате вона заробляла достатньо, аби почуватися вільною і пересуватися усім світом. Гелена Берте Амалія Ріфеншталь, знана як Лені Ріфеншталь, німецька кінорежисерка та продюсерка, сценаристка, фотографка. Своїми культовими фільмами «Тріумф волі» та «Олімпія» активно сприяла пропаганді націонал-соціалізму. Після краху гітлерівської Німеччини рішуче відкинула звинувачення в пропаганді фашизму, зауваживши, що працювала не з режимом, а з мистецтвом. Після чого вирушила до Африки, де отримала громадянство Судану. В Африці вона фотографувала. Її репортажі публікували найвідоміші видання The Sunday, Times Magazine, Paris Match, Stern. Ріфеншталь не спинилася лише на краєвидах і почала досліджувати життя нубійського племені. До неї ніхто з іноземців не ступав на землю тубільців, і Лені стала першою і єдиною, кого нубійці пустили до себе. Припускаю, що Ріфеншталь досліджувала життя темношкірих людей, аби довести свою ментальну непричетність до ідей націоналізму. Далі Лені Ріфеншталь знімала кіно. Її останні картини «Кораловий рай» і «Мрії про Африку» показані в Україні. Прокат почався 4 жовтня 2007 року. Ми з вами усвідомлюємо, що Лені Ріфеншталь фотографувала і знімала кіно аналоговою технікою, а значить була обмежена в її використанні та пересуванні з нею. Тим, хто не розуміє, що таке плівка, дозвольте поясню. Ось це документальний фільм на 20 хвилин. Українська студія хронікально-документальних фільмів, кінофільм «Одна доля на двох». Автор Михайло Меркулов. Цей фільм вже змонтований. В ньому немає дублів та сирого матеріалу, але навряд чи мені вистачило б сил, от у мене руки тремтять, воно важке, навряд чи вистачило б сил тягати цю плівку по Африці. А Лені треба було набагато більше плівки. Тому вона була обмеженою в своїх творчих можливостях і мала спершу думати, а потім фільмувати. Спочатку мислити, а потім фотографувати. І це зробило її знаменитою
та подовжило її творчий шлях до дуже поважного віку, до 101 року. Нагадаю, що набирається група для онлайн-навчання з фотографії, координати під випуском «Звертайтесь». Таким чином ви побачили, що найважливіші не ціна та рік випуску фото-відеокамер, а те, як ви їх застосуєте. Тому мисліть і надихайтеся, думайте і надихайтеся. Щиро дякую всім спонсорам нашої програми. Завдяки вам я зараз увімкну електрику і змонтую цей випуск. А з вами був Сергій Меркулов.